Стосовно адреси Хуторська 6/3, де відбувся зрив газу два тижні тому, наразі проводяться роботи з усунення аварійних елементів компанією, яка займається безпосередньо цими роботами. Договір між компанією та балансоутримувачем був складений тиждень тому. Спеціалістами з будівельної академії був виконаний вихід за адресою. Були рекомендації стосовно проводимих робіт за адресою. Зараз балансоутримувач, обслуговуюча компанія УК «Суворовський» заказала технічний висновок, який повинні вже наступного тижня доробити. Безпосередньо в цих заходах приймають участь депутат місцевий стосовно мешканців будинку та проводимих робіт Суворовська районна адміністрація, департамент міського господарства та обслуговуюча компанія, керуюча компанія. Наразі мешканці другої парадної, які після вибуху були відселені, більша їх частина знаходиться на теперішній час у рідних. Дві сім'ї розселені Суворовською адміністрацією до готелю. Сім'я, яка складається з двох чоловік, це чоловік 46 років та його батько 80 років, були розміщені у закладі соціального захисту міста Одеси. Наразі сформована комісія, яка слідкує за тим, що відбувається за адресою Хуторська 6/3. Проводяться наради з залученням представників поліції, ДСНС, районної адміністрації, департаменту міського господарства, спеціалістів соціальних служб та депутатів. На теперішній час розробляється проєкт щодо встановлення цієї будівлі, у подальшому його встановлення в цілому та виділення коштів бюджетних для його встановлення.